привіт! Це програма «Маршрути щасливих людей». З вами я, ведуча Діана Парій. І сьогодні у нас є унікальна можливість поспілкуватися з письменницею, мандрівницею Надійкою Гербіш. Вітаю вас! Привіт, Діана! Які асоціації у вас виникають зі словом «мандри»? Щастя, наплічник, радість, недоспані ночі, втома у ногах, нові книжки. Як часто вам вдається мандрувати? Складно відповісти на це питання зараз, оскільки це тільки початок 2021 року. Якщо раніше, скажімо, у 2019-му я могла сказати, що доволі часто, то 2020 рік показав, що бувають такі дуже глобальні зміни, навіть зовсім неочікувані. От. І можна сказати, що, напевно, тепер значно рідше. З іншого боку, мандри – це ж не тільки якісь далекі землі, не тільки інші країни. Це також наша країна, навіть наша область і навіть якісь піші невеличкі мандрівки рідним містом. Тому, напевно, все-таки часто, як завжди. Чи любите ви активний відпочинок, чи поніжитися на сонечку? Поніжитися на сонечку у мене майже ніколи не випадає такої нагоди. Якось ми дуже хотіли все-таки спробувати, як же ж то, просто ніжитися на сонечку. І ми взяли нашу донечку, з чоловіком поїхали до Греції, зупинилися в Афінах і подумали, о, це буде море, пляж і все таке. Але натомість ми вешталися музеями більшу частину часу, а поніжилися на сонечку буквально 2 дні, може 3, де донечка познайомилася з якоюсь дівчинкою і вони спілкувалися, а чоловік казав мені нудно. Скільки країн ви вже встигли відвідати та які саме? Я завжди забуваю цифри. Більше 10, а скільки? Не пам'ятаю, 15 може. А які саме? Це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Німеччина, Австрія, Угорщина, Румунія, Туреччина, Франція, Італія, Ватикан, Сан-Маріно. Це такі зовсім маленькі країни, країни в країні. Ось, але іще якісь, здається, теж. Я знаю, що ви навчалися у польському місті Лоць. Яку роль це місто відіграло у вашому житті? Дуже важливо. Я б сказала, навіть визначально. Напевно, для цього періоду мого життя визначально. Бо саме там зародилися не тільки ідеї книжок, які я почала писати, які я продовжую писати, але якось змінилося моє світовідчуття, так, світобачення, і змінився навіть напрямок того, чим я займаюся зараз. Тобто, взагалі, усі напрямки моєї роботи, так чи інакше, пов'язані саме з Лодзем. Там я вивчала міжнародні і політичні дослідження, писала магістерську на тему інтеграції біженців, і багато думала, власне, про те, як подорожі впливають на наше життя, бо все-таки біженці – це не ті люди, які мандрують добровільно, так? Це люди, які є вимушеними мандрівниками, вимушеними переселенцями. Я багато думала про те, що спричинило до такої їхньої долі, що продовжує спричиняти до цих маршрутів, але я б сказала, не дуже щасливих людей, так, апелюючи до теми сьогоднішньої розмови. І чому виникають ці ситуації, коли люди змушені покидати насиджені місця, змушені покидати свої гніздечка, свої домівки і ставати десь у якомусь сенсі перелітними птахами. З іншого боку, саме там ми жили, коли у нас вже була маленька донечка, і мені не хотілося говорити з нею тільки про сумне, звісно. Так. І крім того, Лоць мені здавався страшенно некрасивим містом. Таким індустріальним, таким, не те місто, яке мене зачарувало одразу. Якось дуже багато архітектури, яка якось не промовляла мені до серця, так не гріла мене, якимось таким чужим і розхристаним здавалося. Але, знову ж таки, маленька дівчинка, якій треба відкривати щось красиве, чудесне і неймовірне. Тому ми з нею сідали у старенький трамвай, зовсім-зовсім старенький, ще такий історичний. І їхали кудись, наприклад, у зоопарк, до ботанічного саду, до парку здоров'я. І гарно проводили час там. І якось воно теж мене підштовхувало до думки, що в будь-якому місті, навіть те, яке не одразу видається красивим, можна знайти щось, насправді, напрочуд гарне. Бо саме у Лодзі ми відкрили собі чудові музеї. Наприклад, Лоцький Лувр, який дуже схожий на паризьку, він
будувався за натхненням від французької архітектури. І ми туди приходили навіть просто з'їсти тортика. Моя дитина там бігала босоніж, впевнена, що вона цього вже не дуже пам'ятає, як вона тікала від мене боса по всьому музею і кричала: «А, мама, дивись, дивись! І це теж дивись!» От. І це було гарно. Це було про відкриття світу, цілого світу в одному не такому вже й великому місті. Які мандри вас надихнули на написання книги? Мандри, які насправді відбувалися зі мною, і мандри, які відбувалися зі мною тільки в моїй голові. Насправді я пишу книжки здебільшого про ті місця, де була, так, де мені доводилось бути. Дуже рідко пишу про місця, в яких не була, але тоді, спілкуючись із людьми, які їх добре знають, тобто виходячи із їхніх історій, із їхнього досвіду, яким вони діляться зі мною. От, але цілу серію «Мандрівки з чарівним атласом», яку я написала для дітей, які вийшли у видавництві «Старого Лева», на цілу цю серію мене надихнула подорож до Венеції. Я нічого особливого від неї не очікувала. Мені здавалося, що то якесь попсове місто, і куди їдуть всі, де є оці гондоли, де от оці, ну окей, ну старовинні вулички, канали, але це ж попсово, всі ці маски, всі туди хочуть. Ну що ж гарного може бути з Венеції? Але коли я приїхала, я закохалася. Я зрозуміла, що за цією попсовістю є насправді так багато глибини, так багато чарівливості, так багато чогось такого справді незвичного, так багато історії, які можна розкривати і розкривати, в які можна провалюватись. От. І коли ми повернулися звідти, я захотіла про це написати книжку. Власне, я написала «Мандрівки з чарівним атласом Венеції». А наступною вже книжкою стала «Мандрівки з чарівним атласом Гринвіч». Знову ж таки, таке ж в мене було ставлення до Лондона. Та Лондон, щось таке там. Але коли я приїхала і закохалася, насправді закохалася в те місто, а ще більше у його передмістя Гринвіч, я от написала книжку також про нього. Потім така ж була історія про Париж, і теж про Париж я думала, що це попса-попса. Але часто ми думаємо, що щось попсове, але то, що всім подобається, не означає, що воно кепське. Так? В ньому то, що комусь воно привернуло чиюсь увагу, багатьох художників, письменників, режисерів, музикантів, це абсолютно не означає, що це просто для якоїсь там позірності чи якоїсь там гарної картинки. Бо за цією гарною картинкою ховаються справжні пласти великих чудесних історій. Які подорожі ви спланували після прочитання книги? Подорож Італією. Подорож Італією, вона була натхнена саме книжками. І я теж пам'ятаю, як це була така особлива весна. Особлива весна після довгого періоду немандрування. З різних причин, передусім тому, що в країні відбувся Майдан і почалася війна, і якось ніхто з нас не був готовий до подорожей тоді. От. І це була моя перша подорож після такого тривалого часу вдома. І я не знала, як я сприйму. Так, це була моя перша, не зовсім перша, бо все-таки ми встигли з дитиною вже помандрувати до Польщі, але то був літературний фестиваль, то була радше робота, а от відпочинкова подорож Україною, в якій я на той час не була. Я читала книжки і думала, як я буду сприймати це все, що я побачу, те, що було написано там. Знову ж таки, у книжці був пасаж про Венецію. І там було написано, що більшість із нас приймає Венецію як дуже таке кам'яне місто. Так? Ну, там, то, що ми бачимо на картинках, ну, це просто камінь і вода. Але мало хто знає, що в серці кожного венеційського дому живе маленький сад. Він прихований від зовнішнього ока, так від ока туриста, через те, що потрібно зайти до будинку і внутрішньою кімнатою цього дому буде сад. І воно мене якось так зачепило, і мені хотілося побачити внутрішні дворики Венеції. Нам вдалося побачити небагато таких двориків, але все ж вдалося. І я досі пам'ятаю те відчуття, коли я сиділа, годувала дитину і дивилася на це, на ці квіти, на ці листочки. Справді, десь там був великий канал, так, там десь були ці вузькі вулиці, там десь був рух, туристи, натовпи. А тут були тільки ми троє і в спогляданні тої миті. Чи є місто, у яке вам завжди хочеться повертатися? Тернопіль. А ще, напевно, Франкфурт.
бо в мене є причина повертатися туди щороку. Ну, принаймні, була до карантину. Це франкфуртська книжкова виставка. І це подія мого серця. Тому я розумію, як пафосно і голосно це звучить, але насправді я там дуже не тільки багато працюю, але дуже відпочиваю, дуже надихаюся, іде мені дуже-дуже добре. Під час робочих відряджень чи вдається вам побачити місто? Mm-hmm. На що у першу чергу ви звертаєте увагу? Що я для себе зрозуміла, що в моїй справі, в тому, чим я займаюся, так, не тільки у письменницькій діяльності, що також дуже важливо, але і у перемовинах, так, у роботі, яку я роблю на щодень, дуже важливий живий контакт з людьми. І живий контакт з людьми, він не відбувається тільки за робочим столом, так. Дуже часто це те, що відбувається за нашими спільними вечерями. Це те, що відбувається, коли ми разом йдемо на якийсь концерт класичної музики. Це те, що відбувається, коли ми гуляємо містом, у яке приїжджаємо, чи йдемо разом до музею. Там ми зав'язуємо взаємини. І це щось більше, ніж просто робота. Це ще один вимір тої роботи, який додає щирості, який додає глибини, який додає довіри. І, власне, тому вдається. Куди б ми не приїжджали, ми плануємо подорож чи до музею, чи на концерт, чи в дуже гарні кав'ярні і ресторанчики того міста. Наприклад, одна з таких дуже важливих, складних, але важливих подорожей була, коли ми були у виставці у Кракові, і ми поїхали з колегами, ми поїхали до Аушвіцу на екскурсію. І це справді було боляче і непросто. Ми виділили цілий день на цю екскурсію, бо ми розуміли, що після того нам не захочеться нікуди йти, ні говорити. Ми вже навіть вечеряли у готелі, а не йшли кудись. Але все-таки це ті подорожі, які відкривають нам нову перспективу, які дають нам оцю їжу для нових переосмислень. Ми говорили про це, їдучи туди, повертаючи звідти і згодом теж. От, але це той досвід, який допомагає нам бути нами, так, не просто якимось біологічними машинами, які зачудовуються чимось гарним, а які також осмислюють щось болюче. Ви любите фотографувати. З якої подорожі ви привезли найбільше світлин? Я думаю, що найбільше з перших подорожей, через те, що тоді я фотографувала все. Ось, а вже з часом, з віком, з досвідом, я фотографую не все, зовсім все, так і якісь тільки ті моменти, які хочу залишити в пам'яті назавжди. Тобто я вже дуже ретельно добираю кадр, який я хочу собі залишити. Чи любите ви спілкуватися з місцевими? О, шалено! Немає нічого кращого, ніж спілкуватися з місцевими в подорожах, їх розпитувати, питати, яку їжу вони їдять, в яких ресторанчиках їдять вони цю їжу, якщо не вдома. Так, розпитувати про якісь їхні традиції, жартувати з ними. Якщо з ними жартуєш, вони обов'язково розказують тобі якісь таємниці, які вони не кажуть просто серйозному туристу, який ставить дурні питання, відповіді на які можна знайти в путівнику. Тому так, я багато говорю з місцевими і дуже від того кайфую. Яка ваша улюблена національна кухня? Французька. Ну, крім української, але це так треба казати, я так мушу казати, що українська. Але я не дуже люблю українську кухню через те, що як українська жінка я мушу то все готувати. А хто любить їжу, яку доводиться щодня готувати самому? Ну, там, борщ, вареники, деруни. Ні, це гарно, але якщо би тільки хтось готував для мене. А от в Франції я не готую, я тільки їм. І крім того, французька кухня божественна. Традиції якого народу вас вразили? Традиції? Мене щоразу глибоко вражають українські традиції. Ось. Але крім того, більше ніж українські традиції, мене вражають традиції африканських племен, про які мені розповідає моя мама. Вона живе у Кенії, неподалік від озера Вікторія, яке у своїх текстах, книжках згадував Гемінгуей, її улюблений письменник. Ось на мені є намисто, яке мені мама прислала саме з Африки, з Кенії. І коли вона розповідає мені про те,
як живуть ці люди, для мене це завжди велика несподіванка. Я намагаюся хоч щось відтворити, наприклад, стрибати, як стрибають масаї, але мені ніколи не вдається. Якось вона мені розказувала про плем'я, яке живе у воді. От просто живе цілий час у воді. Ну, не миється, а ну, воно там живе. Я не можу собі уявити, вони говорять якоюсь дивною мовою, набором звуків. Ось. І здається, якщо я не помиляюсь, то в цьому племені постійно 99 людей. Якщо хтось народжується, то хтось вмирає. Це якась містика мені незбагненна, але цікаво. В якій країні ви плакали від щастя? Плакала від щастя? Плакала від щастя я у Франції. І не в Парижі, не в Парижі, а в Сент-Емільйоні. Це маленьке селище в Аквітанії. На південному заході Франції. Там є, воно оточене виноградниками. З тих виноградників роблять найдорожче в світі вино. Але суть не в тому. Суть в тому, що це маленьке містечко, в ньому, до речі, роблять там, сестри Урсулинки, винайшли особливий підвид макарунів. Ну, чи макаронів, правильно, але ми їх називаємо в Україні макаронами, щоб відрізнити від лапші. Ось, але менше з тим. Так от, там дуже красиві стіни, там дуже красива історія. Ну, насправді це селище настільки незбагненно гарне, що ось плакала від щастя. Як ви вважаєте, подорожі змінюють людей? Так, подорожі дуже змінюють людей, так само, власне, як їжа, яку ми споживаємо, як книжки, які ми читаємо. Бо не пам'ятаю, хто то сказав, але я не пам'ятаю, що я читав у дитинстві. Не знаю, як це можна забути, але, мабуть, я теж щось забула. Не пам'ятаю, що я їв у дитинстві. Але це саме ці речі зробили мене тим, ким я є. Так, музика, яку ми слухаємо, країни, в які ми приїжджаємо, люди, з якими ми спілкуємося. Все дуже визначає нас. І це нас змінює, на добре чи на зле, але змінює точно. І я думаю, що подорожі – це те, що нас змінює однозначно тільки на добре. Яку країну ви хочете вивчити краще? Куди складаєте маршрут? Правда, Україну. Тут є стільки невідкритих місць, і я думаю, що ми всі це зрозуміли з цими локдаунами, з цими карантинами. Ми зрозуміли, що є куди поїхати. Ми почали мандрувати своєю країною значно більше, писати про неї значно більше. І мені так подобається цей тренд, що мандрувати Україною стає модно, що мандрувати Україною стає цікаво. І, наприклад, скоро я знову сподіваюся з сім'єю повернутися до хутора Тихого, куди ми вже будемо їхати третій рік поспіль. І це місцина на Буковині, неподалік від гори Томнатик, там є ця станція Памір, і там теж бентежно красиво, і там надзвичайно цікаво. Тобто це от та територія Карпат, яка була свого часу закрита через станцію, куди не можна було їхати просто так, без пропусків, а зараз можна. Зараз можна, і вона, це не настільки розкручено, як той же ж Буковель, але це наша земля, наша територія, яку ми знаємо так мало. От, і ми прокладаємо маршрути для себе саме Україною зараз найбільше. А якщо за кордоном? Якщо за кордоном? Ну, не так давно ми читали книжку про експедицію Шеклтона. І в мене є така мрія колись поїхати туди і подивитися на всю цю кригу, на криголами, на красу цього крижаного світу. Я вам дякую за таку натхненну, цікаву розповідь. Нагадую, сьогодні з нами була талановита письменниця та мандрівниця Надійка Гербіш. Маленька історія на завершення. Якось моя подружка сказала своєму засмученому чоловікові: «Будь щасливий», я сказала. Так от, що я вам хочу сказати? Мандруйте і будьте щасливими. А з вами була Діана Парі. До зустрічі!